Раді вітати всіх учасників Львів'я Комерс Форум на нашій вже третій щорічній конференції, присвяченій бізнесу і розвитку інтернет-магазинів. У нас сьогодні цілий день попереду цікава інформація, корисних знайомств, вирішення проблем, можливо, які вас давно турбували. Мене звати Ростислав Чайка, я є голова комітету конференції, я розкажу, що буде відбуватися трішки далі. Весь потік, оцей, який називається електронна торгівля, розбитий на 4 секції. Між секціями є 2 перерви на каву-перерву і 1 на обід. Також насталися невеличкі зміни в програмі, зокрема, замість третьої доповіді буде круглий стіл, а третя доповідь стала другою доповіддю. Тому сама актуальна інформація завжди є в нас на сайті конференції. У нас буде під час цього потоку 3 круглих столи. Відповідно, закликаю всіх бути активними, задавати питання і отримувати те, за чим ми сюди прийшли. А зараз я хочу представити вам Тараса Роцевича, який вже давно в електронній комерції побував з обидвох боків, має і свій власний інтернет-сервіс електронної комерції і розробляв багато сервісів для електронної комерції. Недавно повернувся в рамках роботи з хіпі-фарму з Кремнієвої долини, займався власне дослідженням, які сервіси зараз йдуть і куди рухається електронна комерція. І, сподіваюся, нам зараз про це розкаже. Тарасе? Добрий день, шановне панство. На чому я би хотів сьогодні сконцентруватися? Перш за все, я би хотів сьогодні почати цю нашу конференцію з таких питань, як досить невдячного, як передбачення майбутнього. Пробуємо, щоб воно працювало. Так, а саме, як буде виглядати електронна комерція через 5 років? Передбаченнями люди пробували займатися вже давно. Починаючи від Нострадамуса, Ванга, Джуна, багато-багато інших провидців, які пробували передбачити, як же ж воно буде. Реально, мало кому вдавалося, але багато людей пробували і далі продовжують пробувати. І ми будемо одним із них, хто спробуємо разом в нашому колективі зробити таке передбачення, але не в загальному, що буде зі світом, що станеться там, не знаю, з якимись північними південними півкулями, а будемо більш конкретніше, як буде виглядати електронна комерція, скажімо, через 5 років. То є сфера, в якій ми всі з вами знаходимося, то є сфера, яким таким чи іншим чином ми до неї є дотичні. І я надіюся, що ми, кожен з нас може внести якусь певну свою думку в тому, чи правильним ми шляхом йдемо і яким саме ми шляхом йдемо. Перед тим, як цим зайнятися, давайте дамо собі відповідь на питання, саме чому важливо передбачати майбутнє і що нам дасть. Майбутнє важливо передбачати з двох причин. Причина номер одна, щоб знати, куди рухатися і що робити. Якщо ми собі не уявляємо, що ми будемо робити там, за 5 хвилин, чи за 10 хвилин, чи завтра, ну, відповідно, ми не можемо ні будувати ніяких планів, ні розвивати ніякі думки, ні приймати ніяких рішень. Деколи, можливо, не передбачення майбутнього, і, можливо, наше майбутнє не виглядає так, як тут намальовано, або якийсь рай земний, або якийсь пекло. Але дуже часто, ви можете не повірити, але дуже так часто є. Для багатьох компаній чи для багатьох людей воно неправильне передбачення майбутнього або правильне передбачення може так відбутися. Давайте проаналізуємо, скажімо, на такій як фотоіндустрії. Я спеціально підібрав тут дуже відомі компанії, які ви всі знаєте. Почнемо з давнішої історії, з історії Кодака, яка почалася 120 років тому. Ви знаєте, що це була одна з наймогутніших, найперших компаній, яка займалася виробництвом фотоапаратів, плівок і того всього подібного. Де вони зараз? Упокоїлися в Бозі. Polaroid, наступний конкурент. Вони билися, як шалені між собою. Билися, яке буде майбутнє, чи буде плівки,
чи будуть відразу фотографії, тобто утворюватися під час фотографування. Але що сталося? На їхнє місце прийшла інший тип фотографії. Прийшли на їхнє місце Canon і Nikon. І вони фактично витіснили Kodak і Polaroid. Чому вони їх витіснили? Тому що ні Kodak, ні Polaroid, вони між собою конкурували, і вони не хотіли ні аналізувати, ні дивитися, що відбувається на світі, куди рухається суспільство. І коли Kodak почав фактично вже пробувати робити цифрові фотоапарати, було пізно, тому що інші пішли набагато далі. Але приклади, якби ніколи історія дуже рідко коли нас вчить, щоб робити такі. Переважно люди якби статичні, і вони кажуть, так як я сьогодні, так буде завтра, післязавтра. Я вам гарантую, так точно не буде, буде якось інакше. Прикладом, знову ж таки, беремо того самого Kodak і Nikon. Вони зараз між собою воюють, роблять більше матриці, потужні, більше мегапікселів, а на їхнє місце хто виходить? Виходить Samsung і Apple. Тобто скільки людей зараз, наскільки більше людей зараз роблять своїми продативними телефонами фотографії, ніж робляться звичайними мильничками фотоапаратами. Але компанії того не бачать, чи не хочуть бачити, чи не можуть бачити, чи можливо якісь є певна внутрішня проблема, яким заважає то побачити. Не мине і пару років, і справді їхня ніша ринку почне сильно звужуватися, почнуть виходити інші гравці на це місце. Я впевнений, що мене ще пару років і замість Samsung і того ж самого Apple будуть виходити інші компанії так само. Тобто це процес безперервний. Візьмемо таке. Тепер ще одне важливе питання, яке би я хотів підняти, що важливо знати не тільки, що саме станеться. Тому що багато з нас, ми можемо сміливо сказати, що ми знаємо, що станеться. Людина раніше чи пізніше полетить на Марс. Людина раніше чи пізніше, кожен з нас помре. Хтось там, в когось народяться діти, в когось там ще щось. Але питання є дуже важливе, не тільки знати, що відбудеться, а саме коли воно відбудеться. І для того, щоб пояснити важливість того, цієї тези, я звернуся до своїх перших передбачень, які я пробував робити 10 років тому. А саме, вони будуть стосуватися КПК, кишенькових персональних комп'ютерів. Так тоді принаймні називалися вони. Перший КПК появився в 1998 році, він називався ПА. Я думаю, багато з вас чули, знаєте про це. Він був досить нереволюційний, але принаймні вже певні функції виконував. У 2000 році з'явився набагато кращий Pocket PC, який так само мав Windows, і працював, і на ньому можна було багато що робити, завдань виконувати. Революцією, на мій погляд, в той час, і перший, який був в мене в руках, то був BlackBerry 7210. А я його отримав у 2004 році, побачив його і сказав, вау, світ перевернеться. Тому що це є майбутнє, це є комп'ютер, який в тебе в кишені. Ти з ним можеш стільки робити речей. Там є і весь офіс, там є і пошта, там є і браузери, там є фактично все, що тобі треба, все, що зараз мають наші сучасні телефони. Моє передбачення на той час, коли я почав ним користуватися, були такі, що, мене півроку, рік максимум, і всі народ кинеться купляти їх, і всі перекинеться на звичайних телефонів, на кишенькові персональні комп'ютери. На жаль, так не сталося. Чому не сталося? Аргумент був дуже простий. Кого я не питався, чому ти саме не користуєшся BlackBerry чи іншим, казав, а навіщо? В мене є Nokia, мені нормально, вона дзвонить, мені можуть люди додзвонитися, я можу додзвонитися. Дивися, та тут є там Word, там є Spreadsheet, там є там Access, там є можна браузер, можна ще щось. Люди дивилися на мене, що ти говориш, що з тим робити, не знав. Тобто, мої передбачення щодо широкого використання смартфонів, як би мовити, не справдилися, але і справдилися в той самий час. Просто вони справдилися 8 років пізніше. Якщо ви побачите той графік, то є чуть-чуть старіший графік, де показано projection, але фактично воно сталося. Так само, просто на один квартал пізніше. В першому кварталі 2012 року кількість користувачів смартфонів в Америці стала такою самою, як звичайних телефонів. І ви бачите, тенденція зросту там спаду, тобто далі буде тільки збільшення.
Тобто отой загальний, якщо ви подивитеся сюди, то 2008 рік, тобто на рівні 10%. Я говорив десь от у 2004 році. То було ще так далеко до того, що я думав, що воно відбудеться так швидко. До чого я веду? Що ті зміни, які відбуваються навколо нас позитивні, вони відбуваються переважно набагато помаліше, ніж ми того сподіваємося. В той час, як негативні зміни, чи то може бути якісь катаклізми, це падіння акцій, чи падіння, чи ще якісь такі негативні ефекти, наступають страшенно швидко, протягом декількох днів, тижнів, максимально місяців. А позитивні зміни рухаються дуже повільно, дуже плавно. Тому в всіх передбаченнях треба брати то до уваги, що не так воно легко і не так воно швидко міняється, як ми би того хотіли, чи деколи просто такі об'єктивні є реальності. Так, тепер для того, щоб ми могли передбачати, що буде, давайте глянемо, звідки починається e-commerce і що вона собою являє як така. Що можна вважати початком e-commerce як такого? Згідно, певні люди схильні до того вважати, що саме перша модель e-commerce була побудована в 1979 році Майклом Джоном Алдричем, коли він фактично зміг об'єднати комп'ютер, телевізор і телефон в єдиний пристрій, який був здатний проводити транзакції і передавати ту інформацію. Це якби була сама започаткована ідея, але ніякого практичного використання вона не пішла і далі вона не розвивалася. Але як ми знаємо про те, держава, бачучи, що щось починає рухатися і хтось щось починає десь комусь платити, не пропустила тої можливості, щоб тут же взяти і якось то узаконити і мати з того якийсь зиск. І тому другим початком варіантом e-commerce можна вважати 84-й рік, коли в Каліфорнії був прийнятий перший електронний commerce акт, який обумовлював, як має працювати e-commerce, хто за що відповідає, і що має бути, що має і як трактуватися в тому випадку. Знову ж таки, від самого факту, що був прийнятий такий акт, нічого не змінилося, і фактично активний розвиток e-commerce не почався. Ми маємо 90-й рік, коли з'являється перший браузер на базі комп'ютера Next, і починається фактично вже активний розвиток, тобто інтернету, тобто люди можуть набагато зручніше користуватися. Воно не приводить до розвитку, до початку e-commerce, але дає для нього певну платформу. І вже коли ми маємо перший магазин, то є 1992 рік, books.com. На жаль, цей магазин дотепер не дожив. Він продався більшій мережі, яка так само торгує книжками. І зараз цей сайт не існує. Але, на мій погляд, 92-й рік можна вважати фактично початком реального e-commerce. Тому, на мій погляд, що ми зараз, чи минулого року, мали святкувати 20-річчя цієї e-commerce як такої. В 95-му році запустився сайт Amazon, який, хочу вам нагадати, був неприбутковий 8 років. Був збитковий. Так, тепер глянемо на сучасні тренди, які відбуваються в e-commerce, про які я впевнений, що ви дуже багато знаєте, і то не буде для вас відкриття. Перший тренд – то є глобалізація. То є то, коли люди купляють одяг з Китаю, iPad зі США. Скажімо, років декілька, 5 чи 10 тому, дати замовлення, дати свої гроші, послати в якийсь Китай, до якогось китайця і надіятися, що він тобі прийшле якусь лашку чи ще щось таке, було щось нечуване. Принаймні нашим людям чи бабцям комусь то сказати, то було шаленство. Час змінився, ми почали довіряти китайцям, китайці почали довіряти нам. Ми висилаємо гроші в щось в нікуди, починаємо довіра, тобто якісь побудовиці, і то вже не є таке щось дивне. Так само я впевнений, що багато з вас мають всі електронні гаджети, багато з них були куплені напряму в Америці через якийсь посередник. І то так само не є щось така дивина. Хоча декілька років тому то було справді не щось дивне. Поряд з глобалізацією йде локалізація. Що я маю на увазі під локалізацією, то є подібні пошуки, як пошиття автомобільних чохлів у Львові. Замість того, щоб як вам щось треба таке зробити, що ви робите раз на життя чи раз на 10 років, замість того, щоб ходити по всіх друзях, якісь довідники, виводити в пошук, і вам переважно видає якийсь певний результат компанія, яка то робить.
Ви раз тим скористалися, і наступний раз, можливо, тим будете користуватися через 10 років, а можливо, взагалі не будете користуватися. Адаптація сайтів під мобільні платформи та інтеграція GPS у карти ПОШ. На жаль, воно в нас ще не настільки практично використані, як, скажімо, для прикладу, в Америці. Я був в Кремнієвій долині в лютому цього року, і ми трошки поїздили там із друзями, всіми там були, то була програма Happy Farm, інкубування, і користувалися активно, тобто їздили від Сан-Франциско до Лос-Анджелесу, до Лас-Вегасу, і реально користувалися смартфоном в повній її силі. Тобто ми замовляли готелі, ми шукали заправки, ми дивилися, де поїсти, ми собі сперечалися, чи ми будемо їсти в тому кафе чи в іншому, яке є за пару кілометрів, фактично не з'їжджаючи з траси, ми вирішували ті всі питання в машині. То є шалено зручно, якщо воно працює. Наприклад, коли мені треба було добратися в чужому місті, в Сан-Франциско, з того міста в Окленд, яке є так само сусіднє місце, все, що я ввів, в ті ж самі Google карти, я ввів свою кінцеву адресу, добратися громадським транспортом, система сказала, куди підійти, що зробити, в який час відправляється там поїзд чи автобус, і то все. І я сказав, що я буду на тій станції, ті, що мене мали там зустріти машини вже на станції, кажу, що я там буду 7.23. То було абсолютно нормально, абсолютно практично і зручно користуватися. Було багато шляхів. Я кажу, у нас то є майбутнє, як ми можемо тим користуватися. І я думаю, що це все більше і більше буде входити в життя. Ще сучасні тенденції є полегшення оплати онлайн і збільшення кількості методів оплати. Тобто все більше і більше людей мають змогу. Колись з тим була велика проблема, щоб знайти, як метод оплатити, але тепер з часом воно міняється, і кількість оплати шалено збільшується, і полегшення оплати відбувається. Останнє явище – соціальні мережі як платформа для e-commerce. Так само почало великий розвиток, почали мати соціальні мережі, які з точки зору e-commerce виконують функції, де люди безпосередньо починають торгувати тими чи певними товарами, чи знаходити покупців, будучи в цій соціальній мережі, будучи членами цієї мережі. І це є тенденція, яка з кожним часом поширюється і стає все більше використовуваною. Так, тепер з якими проблемами стикається сучасна e-commerce? По-перше, це є інформація, брак інформації, який ми маємо про покупця. Якщо ми візьмемо так, що до нас заходить хтось на сайт, крім його IP, ми фактично іншого нічого не знаємо. Ми навіть вже тепер не знаємо, чи він приходить зі Львова, чи з Києва, чи ще щось, тому що всі IP там прив'язуються до інших регіонів. І це є велика проблема, тому що ми не можемо їм запропонувати. Коли в магазин до вас приходить людина, ви бачите, що то є, скажімо, молода жінка, ви можете сказати, ага, такого приблизно розміру, ви їй можете запропонувати продукт, який їй підходить. Якщо ви не знаєте, чи то є чоловік, чи жінка, чи то є старий, чи молодий, чи тяжко зробити пропозицію. І тому в тому випадку люди пробують робити картинг-бомбінг. Тобто вони пропонують всім пропонувати щось одне, то, що вони продають. А якщо вже підійде, то підійде. Якщо не підійде, нема на то ради. Зараз, на жаль, воно вже не працює, тому що люди хочуть мати вибірково і не хочуть кількість інформації завдяки того, що всі пропонують все, настільки збільшилося, що людина просто фільтрує і їй не цікаво отримати таку шалену кількість інформації, вона хоче більше отримати то, що їй цікаво. А ще такий один момент, який є проблемою зараз з бачем e-commerce, то є, що людина просто хоче помацати чи пощупати будь-який товар. Яка в тому логіка, не зрозуміло. Але то є така логіка, так само як шофер, який купляє машину, починає її копати по колесах. Чому так відбувається? Що відбувається від того копання по колесах, ніхто не зрозуміє. Але ото є такий принцип, що треба торкнутися, треба помацати, треба пощупати, яке воно є. Чи воно пропаде вже в наших нащадках, і вони вже того не схочуть робити, і вони не будуть бачити того потреби, я не знаю. А можливо, то є вбудовано в нашу людську натуру, і воно нікуди не подінеться. І ми, можливо, ще і наші покоління, і покоління після наших поколінь буде так само хотіти помацати, потримати то в руках, щоб повірити. Ще є один такий момент для росту і розвитку будь-яких електронних проєктів – це ціна отримання компанії для нього.
З одної сторони, ми всі знаємо, що треба рости, треба розвиватися, треба додавати додатковий функціонал, треба збільшувати об'єм. Але щоб то все робити, ми повинні мати людей, які тим будуть безпосередньо займатися. І при маленьких об'ємах, скажімо, оборотах, ціна отого всього тих, скажімо, маркетологів, СІОшників, промоутерів і тому подібне, вона стає досить великою, і тому тяжко отримати малим компаніям. До чого це я веду? Тепер, якщо ми візьмемо шляхи розвитку того, ми подивимося, куди зараз рухається e-commerce в тому напрямку і що саме відбувається. Багато зараз іноземних сайтів, принаймні, ну, в нас не стільки, але за кордоном, багато іноземних сайтів відразу вимагають реєстрацію користувача. Тобто, що би не було, перше зареєструйся, скажи, хто ти є. Інакше ти не хочеш реєструватися до побачення. Ти нас не цікавиш, тому що ми не можемо сказати фактично, хто ти є, і ми тобі не можемо запропонувати те, що ти хочеш. Тому ми в тобі не зацікавимо. Так, консолідація гравців і зменшення їхньої кількості. Чи нам потрібно 10 тисяч магазинів, я не впевнений. Я думаю, що і тисячі буде достатньо, можливо, і 500, і 300 буде достатньо. Тому що маленькі магазини відходять, більші магазини стають ще більшими. Оплата мобільними пристроями одним-двома кліками. Телефон взагалі переростає в щось більше, ніж телефон. Він стає не телефоном, а комунікатором. Я впевнений, що в мене декілька років, і телефон, він же ж буде телефоном, він же ж буде записною книжкою, він же ж буде ключами, він же ж буде гаманцем. І від того станеться досить швидко. Відповідно, після того відбудеться суттєве зміщення операції з готівкою, і повний розрахунок онлайн. Зараз в нас багато все ж таки, як ніяко, ходить готівка, люди ніби купляють онлайн, але пізніше транзакції відбуваються паперовими грішми. Воно перейде в електронну форму. Напевно, що відбудеться прозорість оплати і податкування доходів повне, якщо держава наша буде розумна. Чи наша, чи взагалі держави загалом. Тому що набагато легше тримати одну бухгалтерію, тримати правильну бухгалтерію, платити податки і жити спокійно, ніж тримати дві бухгалтерії, хімічити щось і тому подібне. Хоча, з другої сторони, якщо держава далі почне буде щемити і буде хотіти забрати надто багато, буде появлятися багато використання віртуальних валют, віртуальних грошей чи інших тих, і гроші тоді будуть виводитися з загального обліку. Шалений прогрес щодо презентації товарів. На мій погляд, презентація товарів перейде з розряду речей, які робить виробник, до розряду речей, які робить, точніше, продавець, до яких робить виробник. Тому що нема сенсу, щоб 50 продавців, продаваючи той самий товар, робили 50 презентацій, якщо виробник того товару може замовити зроблену власну презентацію товару, чи фотосесію, чи відео, чи ще щось, і його набагато краще представити, а вже продавці будуть безпосередньо використовувати його. Уніфікація інтерфейсів. Тобто зараз в нас в інтернеті є шалена кількість різних інтерфейсів, але ми бачимо вже тенденцію, коли починає все більш-менш стандартизуватися, кнопки стандартизуються і воно йде в тому напрямку. Персональне налаштування і адаптивність на рівні налаштувань клієнта. Коли налаштування ви зможете змінити і фактично тримати на певному сайті свої налаштування, які вам подобаються, ніж кожен сайт буде виглядати для вас по-інакше. Інтеграція з CRM і ERP в бухгалтерії обліку. Тобто сайти будуть ставати все складнішими для того, щоб вести облік продуктів, вести облік клієнтів і вести спілкування з ними. Я думаю, що через певний час Facebook або Google аккаунт стануть типом паспорта для вас. Тобто те, як ви зараз приходите в будь-які державні установи, ви показуєте свій паспорт. Через пару років будете приходити в будь-який магазин, скажи, хто ти є. Залогуйся через Facebook, залогуйся через Google, і ми будемо знати, хто є, і все, вже звідти решта візьмемо. А додаткова реальність – це один з тих моментів, так само, коли ми хочемо побачити той товар безпосередньо на нас, в нашій кімнаті, чи як ми ним користуємося, чи як він буде виглядати чи працювати. Технології дають можливість помацати продукт. Тобто є зараз технології, які розривається, які дадуть можливість тактильно відчути, як той чи інший продукт працює. Тобто вони вже
Ростислав трошки підганяє, тому я буду скорочувати максимально. Що буде з фізичними магазинами? Я думаю, що відбудеться певне зменшення побутової техніки магазинів, особливо ті, що стосуються побутової техніки. Щодо будівельних матеріалів і такого, то я думаю, нічого не зміниться і далі лишаться ті самі магазини, як є, тому що є певна категорія людей, яка ще не скоро буде в e-commerce. Щодо продуктових супермаркетів, те саме, думаю, їхня кількість збережеться, і кількість людей, яка замовляє продукти онлайн, не буде так швидко рости, принаймні так говорить досвід, скажімо, тої ж самої Америки. Одяг – незначне зменшення. Зараз у нас купляє 2% онлайн одяг, в Америці 8%. Я думаю, років за 5 ми, можливо, присунемося до того, до тої самої цифри 8, що зараз є в Америці. Розвиток тепер зменшення, напевно, що буде зменшення комерційного пошуку, типу мобільні телефони. Тобто людина не буде шукати якісь абстрактні мобільні телефони, або де їх купити, а буде чітко знати, яку вона хоче модель, і буде шукати, напевно, що вже, напевно, на тих ресурсах, якими вона звикла користуватися. Будуть виходити на перше нішові гравці, які фактично мають набагато вужчу спеціалізацію і набагато краще представлення тих товарів. Великі магазини, які мають більше як 10 тисяч товарів, будуть успішно розвиватися. Маленькі магазини, які мають тисячу і менше товарів, напевно, будуть або переходити на агрегатори, або будуть закриватися. І останній слайд, вже не буду використовувати ваше терпіння. Хотів би мріяти, що буде з нами, з нашим проєктом «Фістар» через 5 років. Я себе уявляю, що через 5 років я десь є, чи на роботі, чи вдома, сиджу собі, і приходить мені таке повідомлення, чи то буде смс-ка, чи ммс-ка, чи електронна пошта, не знаю, де кажеться: «Шановний Тарас Федорович, ми знаємо, що вашої дитини за місяць часу буде випускний, і мені здається, що вам би треба було купити новий костюмчик, тому що у вас вже був куплений, там, скажімо, 2 роки тому. Ми тут, наші спеціалісти, підібрали для вас 10 чи 15 варіантів, прошу їх переглянути». Я передивляюся, дивлюся, при тому бачу, що всі вже враховані мої розміри, врахований той факт, що мені подобаються, скажімо, кремові туни, а не зелені. Враховується той факт, що після зими я набрав пару кілограмів і дали відповідно чуть-чуть більший розмір. Все класно, я кажу: «Так, мені подобається номер 5. Клікну його одним кліком, вони кажуть: «Добре, щасливий клон. Ми бачимо, що ви зараз знаходитеся на роботі, ваш товар буде по дорозі додому, в такому той супермаркет, який ви збираєте заїхати, прошу його забрати». Я щасливий, на під'їзді до супермаркету мені приходить ще раз нагадування: «Не забудь заїхати до супермаркету, лишилося 100 метрів, там чекає твій костюмчик». Через 5 хвилин я його щасливий приношу додому, одягаю. Настільки просто, не треба ходити по магазинах, не треба нічого шукати. Все йде мені прямо в руки, мені пропозиція, я просто кажу: «Так чи ні?». Отаке я бачу майбутнє, не знаю, чи воно станеться так скоро, як я думаю, але думаю, десь в тому напрямку ми будемо рухати. Дякую за увагу. Дякую.